Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни обстріляли Комишуваху. Поранені 40-річний чоловік і жінка 70 років. Є знищені і пошкоджені домівки. Загалом, по прифронтових містечках області рашисти завдали 99 ударів з артилерії, РСЗВ та авіації. В день, коли світ вшановує жертв Другої світової, росіяни можуть повторити. «Собирайте вещи, ви уїжджаєте». З такими словами військові РФ ходять по квартирах у Токмаку. Закрилася пошта і не працюють крамниці. У Кам'янці також є проблеми з хлібом. На заправках черги, а вулицями їздить авто з гучномовцем і повідомляє про примусову евакуацію. Тимчасово окупованих Мелітополі, Бердянську та Приморську позачинялися супермаркети «Міра», що були відкриті на базі АТБ. Є припущення, що йде перерозподіл бізнесу між рейдерами, а можливо це пов'язано з так званою евакуацією. За тиждень знищено 5 баз окупантів на Запорізькому напрямку. У пологах Мелітополі, Бердянську, Токмаку та Васильівському районі, де до всього підірвали ще й склад БК і штаб. На Пісках нетверезий водій влетів у припарковане авто і перекинувся. Автівка вдрузки, добре хоч без жертв. Приблизно за таким же сценарієм сталася ще одна автотроща на вулиці Чарівній. Гауляйтер Балицький зганяв у Бердянськ, куди нібито евакуювали тисячу людей з прифронтових населених пунктів. Продукти є, от з грошима проблема. Окупаційна влада пообіцяла виплатити по 10 тисяч рублів разової допомоги, але… Є шероховатості і по виплатам денег. Мелітопольців налякали яскраві вогні у нічному небі. Поки люди гадали, що то за боєприпаси, виявилося, це русня вимкнула на площі лучі Побєди. А справжні ж противники нацизму провели акцію і вшанували жертв Другої світової. Більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції, підписуйтеся, аби бути в темі.